Чемпіонат області з гирьового спорту зібрав у Рівному 60 спортсменів. Нині, відзначають організатори, турнір проходить у кращих умовах, ніж попередні. Нещодавно Асоціація гирьового спорту придбала професійне електронне табло, а також оновила інвентар. Крім того, серед нововведень Асоціація гирьовиків кожних півроку вирішила нагороджувати найкращих спортсменів. Окрім дипломів, вони отримують і грошові винагороди. Юрій Чубаєвський – один із провідних спортсменів за підсумками півріччя. Нещодавно йому присвоїли звання майстра спорту України. Останній раз я виступав в Тернополі на Кубку України, став бронзовим призером. І там зробив це майстра спорту. Нагородили також і тих спортсменів, які нещодавно перемогли на міжнародних змаганнях. Сергій Жура став чемпіоном світу серед юніорів. Розповідає, як треба перемагати. Багато треба просто тренуватися, мати терпіння і бажання піднімати гири. Хто його не має, це не для нього. Це не його вид спорту. На чемпіонаті області змагалися 50 чоловіків та 10 жінок. Загалом визначали переможців в 11 категоріях. Срібна призерка чемпіонату світу серед юніорів Анастасія Бондар зізнається, ще не встигла відновитися після попереднього турніру. Як готуватися серйозно не було коли, тому що тиждень назад ми приїхали з чемпіонату світу, сили трохи втрачені. І зараз будемо старатися, показати кращий результат. Для найсильніших спортсменів області цей турнір проміжний. Головне завдання – показати хороші результати на чемпіонаті України, щоб потім потрапити до збірної. В Асоціації гирьового спорту називають головних претендентів. Це Макаренко Іван, він буде виступати серед дорослих з Сарненського району. Тоді Жура Сергій з Дубенського району, який тільки повернувся з чемпіонату світу серед юніорів, він там зайняв перше місце. І Бондар Анастасія також з Дубенського району. Поборюються за путівки на чемпіонату світу серед дорослих наші провідні гирьовики у червні у Луганську. Юрій Шарманський, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».